Доброго ранку, Нова Поділля, випуск новин середи 20 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Трьох нетверезих водіїв виявили вночі патрульні поліцейські у Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська розповідає, сталася дорожньо-транспортна пригода, загиблих і травмованих немає. За її словами, на обох автодорогах, які обслуговує патрульна поліція Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрій-Знам'янка, дорожньо-транспортних пригод вночі не було, п'яних за кермом патрульні не виявили. У Хмельницькому на службу 102 надійшов 71 виклик. Інспектор каже, більшість з них стосувалися порушення тиші, розпивання алкоголю, сімейних сварок та були інші звернення інформаційного характеру. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 51 випадок. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. 11 дітей народилося за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це 8 хлопчиків і 3 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 3 кілограми 200 грамів. Вірус коксаки зафіксували в Хмельницькій школі. Про це розповіла завідувачка інфекційного боксованого відділення для дітей Хмельницької міської інфекційної лікарні Вікторія Леньга. За її словами, вірус коксаки – це ентеровірусна інфекція. Активується коксаки в сезон ентеровірусних інфекцій, восени і особливих ускладнень і пересторог лікування немає. При цьому синдромі вражається слизова оболонка ротоглотки і з'являються характерні висипи, як правило, на ладонях і на нижніх кінцівках. Хвороба, як правило, протікає легко або в середній важкості. З підвищення температури тіла і на другий-третій день появляються ці висипи. От коли вже з'явилася висипка, температура йде на спад, самопочуття дитини покращується. За словами лікарки, вірус можна лікувати вдома. Особливого лікування вона не потребує. Це щедре пиття, домашній режим, при потребі застосовуються жарознижуючі препарати. На сьогоднішній день ентеровірусна інфекція не є керованою, профілактичних щеплень від неї немає. І основними методами профілактики – це, як правило, є гігієнічні заходи. Це мити руки перед тим, як сідати до столу, після вулиці, кип'ячена вода, мити овочі і фрукти, можна споліскувати кип'яченою водою. Майже 1000 листів цьогоріч написали до Святого Миколая діти, якими опікується благодійний фонд «Карітас». Про це розповіла соціальний педагог фонду Тетяна Власюк. За її словами, акція «Листи до Святого Миколая» відбувається щороку. Мета заходу – забезпечити подарунками та необхідними речами дітей з інтернатів та багатодітних сімей. Здійснити мрії малечі може кожен. Для цього треба прийти до благодійного фонду, вибрати собі один або кілька листів і купити те, що просять діти. Наразі написали понад 900 листів. Відгукується дуже добре. Багато листів школи беруть на себе. Батьки стараються дітям зробити приємне. Навіть деякі школи вже взяли 60 листів і дзвонять ще, давайте, ще мало, хочемо, ще є бажаючі, які хочуть зробити приємне діткам. В загальному цього року планується 1000 подарунків. 1000 листів і 1000 подарунків. Є кілька діток, які потрібні ортези для ножок. Це дуже дороговартісні, ми будемо шукати благодійників, які зможуть батькам допомогти з цим. В цьому році листи із бажаннями писали вихованці 6 інтернатів, якими опікується благодійний фонд. Діти соціального центру Святого Миколая Чудотворця з особливими потребами та багатодітних сімей області, каже Тетяна Власюк. Акцію «Листи до Святого Миколая» «Карітас» влаштовує вдесяте. За кілька секунд ефір «Суспільного мовника Нова Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося на каналі Нова Поділля дещо пізніше, за півгодини.